Так робота могла б виглядати у майбутньому. Гратися на комп'ютері і при цьому вчитися. Наприклад, співробітник може навчитися боротися із корумпованими колегами. Якщо я влучу в свого колегу в офісі, то отримую негативні бали, а якщо монстра, то додаткові бонуси і також бали. Андре Гельс – один з керівників Zonto Connect. Його співробітники розробляють навчальні комп'ютерні ігри для корпоративних клієнтів. Замовник цієї гри – великий автоконцерн. Варто згадати, з чого ми починали і чого досягли на цей момент. Майже всі найбільші акціонерні компанії Німеччини – наші клієнти. Ми бачимо, що замовлень на професійне навчання за допомогою ігрових технологій дедалі більше. Ринок неймовірно зріс і продовжує рости. У невеличкій компанії 33 співробітники, в основному програмісти та дизайнери. Вони розробляють освітні комп'ютерні ігри на замовлення. У цій грі користувач повинен створити ефективно працюючу економіку, а тут – керувати супермаркетом. Зараз подібні замовлення є нормою для компанії, а от ще кілька років тому до них ставились упереджено. Вважається, що робочий час – не час для ігор. Доводиться мати справу з людьми, які думають саме так. І, звісно, відгуки не завжди позитивні. Великий потенціал у цій галузі натомість бачає Торстен Унгер, голова Федерального об'єднання ігрової індустрії Німеччини. І це попри відсутність статистики. Немає жодних досліджень німецького ринку серйозних ігор або загалом ринку комп'ютерних ігор. Тож тільки завдяки відгукам клієнтів, компаній, державних установ чи інших професійних спілок ми розуміємо, що існує великий постійно зростаючий попит на вирішення професійних завдань за допомогою ігрових технологій. 13 років тому для Збройних сил США розробили досі найдорожчу у світі серйозну гру – America's Army. У цій тактичній грі можна виконувати різні місії. Її завдання – зацікавити нових рекрутів. Успішних гравців запрошують на співбесіду. Вартість гри – 30 мільйонів євро. Проекти Zonto Connect із Дюссельдорфа коштують всього від 50 до 200 тисяч євро. Арне Гельс з колегами саме тестує удосконалену версію гри для виробника спортивних товарів. Можливо, через 10 років також виникне багато технічних новинок, які знову все змінять. Але тема гри та механізмів гри і надалі буде залишатися в центрі уваги. Лідери ринку також роблять ставку на ігрові технології. Фірму Арне Гельса викупив TÜV Rheinland – міжнародний концерн з надання аудиторських послуг.